Ну что ж, если кандидаты готовы, мы можем начинать дебаты. Начинает альтернативный европейский кандидат Штефан. Диви, ще до корита не дорвався, вже готовий гребти. Навпаки, я розгребу те, що наворотила попередня влада. В той час, коли в Китаї 3D-принтери будують будинки, ми за ксерокопією мусимо їхати аж в район. Правда. Моя позиція проста. Я хочу відмовитись від дешевого популізму. Досить. За 25 років ми вже вдосталь напопулизалися. Дорогу майбутньому поколінню. А старі держиморди гайдуть на пенсію. Ще в цьому році у Великі Вуйки проведуть залізну дорогу. З райцентру запустимо сюди швидкісний корейський поїзд. От зараз ви за скільки на конях до райцентру добираєтесь? Ну, години дві. А будете за годину 45. Побудуємо найбільший у світі завод з консервації білих грибів і патісонів. А це сотні робочих місць. Добре. Сюди приїжджатимуть найкращі світові режисери. Вони зніматимуть про нас з вами фільми. Через рік Великі Вуйки стануть містом, через два – мегаполісом, а через три ми вступимо до Євросоюзу. А там паровозом за собою затягнемо в ЄС і всю Івано-Франківську область, а може і всю Україну. Я там трошки додав від себе. Да красавець, крісло голови у нас в кармані. Та я на власні очі бачив зраду. Ну нічого. Тепер мій брат покине Великі Вуйки вдруге. А можливо навіть і на той світ. Ой, що не кажи, а набити пику, то треба реальні докази. То може мені їм ліжко застелити і свічку потримати, а? Є краща ідея. Ось еліксир правди. Треба їх напоїти і залишити наодинці. Задокументуєш їхні шури-мури, а потім і пику можна набити на законних підставах. Два рази. Ну. За теперішнє. І за минуле. Чорт у вас, якщо дома ждет моя красавица і її мега вкусний обід. Валерочка, почекай хвильку. Зараз спину відпустить. Я щось тобі приготую. Лежи, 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 лежи. Я сам все приготовлю. Я дуже хотіла зробити романтичну вечерю. Я сам все устрою. Тільки ти вздоравлюй. Ти в мене такий турботливий. Останні 5 років для нас пройшли добре. Для когось добре, а комусь і не дуже. Правильно?
Наше село традиційно лідирує у районі. Ти кажи прямо, залізниця буде? І завод. І коли ми нарешті побачимо кіно про великі вуйки? Коли? Кажи. Ну. Це реально. Реально. Але десь років через 10-15. О, от тоді ми за тебе всі й проголосуємо. Та скажи щось путну. Знаєш, брате, настав час нашу ворожнечу закінчити. Окей. Обняв мене і каже: вибач, я повівся як повний ідіот при знайомстві з Галиною. Та нормально він себе вів. Не захищай його. Брату видніше. Ідіот так ідіот. Що ще? На знак примирення пропоную спільну вечерю. Окей. В Галини вдома. А чого у неї? Ну так Дмитро запропонував. Каже, не довіряє моїм кулінарним здібностям. Ну, раз Дмитро просив. Дуже просив. Хоча мені все одно де. Хочу боді з Марійкою. На четверту годину. І Галина не любить, коли запізнюється. Пихата морда. Рано мене ще на пенсію списувати рано. Записуй, що каже класик. Давити на жалість та совість – це давня гуцульська політтехнологія. Тільки мені видається, що з Марічкою такі штуки не проходять. А з виборцями саме то. Ти станеш для них… Записуй, записуй. Психологічним фактором. Знаєте, мені не хочеться бути оцим фактором. Ми потім, Бодя, це діло гарно відсвяткуємо. Ти станеш повіреним лицем тимчасово фіктивного, недужого кандидата напередодні електорального волевиявлення на фоні боротьби з аферистично настроєним антагоністом. Ти все зрозумів? А що ж тут не зрозуміти? Тільки мені видається, я сам не впораюсь. Мені потрібен помічник. Знаю одного. За мене він хоч на край світу. На що воно мені здалося? Я взагалі голосую проти всіх. Що, образився на невдалий жарт старого? А дарма. Я завтра збирався в район кандидатуру вчительки подавати. О! Хоча це вже не моя парафія. Хай Штивко вирішує. Ну добре, вмовили. Але ви по-людськи поясніть, що я маю там робити. Бо я взагалі нічого не поняв. Я теж. Слухайте сюди. Ось тут ми супермаркет побудуємо. З такими продуктами, що й на картинках не бачили. Так, отам у нас буде аеропорт до чемпіонату світу з футболу у Великих Вуйках. А стадіон буде? Друже мій Степане, одного стадіону замало. 4 побудуємо. Ну і льодову арену.
для Олімпійських ігор. Людоньки! Людоньки добрі! Ай-яй-яй-яй-яй! Ще 9 днів не пройшло! А ви вже танцюєте! На костях Васильовича! Які 9 днів? Що ти мелиш? У Васильовича серцевий напад стався. Здав старий. Я не знаю, чи до вечора дотягне. Ех, це все буде на твоїй совісті. Бодя, ну що ти мелиш? Яка совість? Вбивця! Вбивця! Людоньки, так підемо хоч попрощаємося з Васильовичем. А ти мене вже покидаєш? Ну, тобі ж вроді полегчало. У мене вибори роботи повно. Ася! Будь здорова. Дякую. Та йди на роботу, а я зі своєю алергією сама впоруюсь. Ачхи! Яка алергія? Може, на мене? Ачхи! Так, ну давай я проветрю, як рукою снімет. Того недостатньо. Треба речі випрати, доріжку, підлогу вимити з хлоркою. Не проще новий дом построїти? Ачхи! Окей, я... Я все сделаю. Жебимбула їхала, жебимбула йшла. Ще своїм сусідам не вклонилася. Прощавай, рідна земля, прощавай, село. Прощавайте, односельчани мої. Все життя вірою, правдою я служив вам. А ви отак зі мною. Зато ж в них тепер буде Європа. Один ти, Бодю, залишився вірним мені. Дай я тебе обніму, може, востаннє. Молодіжний рух «Молодь за майбутнє» заявляє, що якщо Василь Васильович не залишиться головою, уся молодь переїде в Малі Вуйки. Да! Вимре село. Добре, що я цього не побачу. Ой, не говоріть так, Васильовичу. Я чув, що Малі Вуйки хочуть вас до себе покликати. Ми ще повоюємо. Штефко ще не переміг, а відтік мішків з села. Вже почався! І то хоч би за кордон, а то куди? В Малі Вуйки! Ну? Так давайте ми за Васильовича проголосуємо! На прощання! Скільки йому там лишилося? Хай потішиться в останній раз! Так! У нас у політиків то називається крайній раз. Слава голові! Голові слава! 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 Спасибі, люди! Спокійно, Ксеня! Все нормально! Синок! Отмывать репутацию Штефка нужно после выборов, а не до. Физический труд, между прочим, помогает мозгам отдыхать. Может, это я психанул с курортом? Может, надо было тебе сначала прачечную открыть или Министерство культуры? Пап, ты не волнуйся. Штефка уже почти голова. Осталось мелочи. Выборы. Слушай, а твоя муза может вдохновлять тебя на какую-то интеллектуальную работу? Па, оставь ты ее. Но она болеет. Да ты что?
А я ее вот только у Марики видел. Да, наверное, побочные эффекты начались. Такую пантомиму теткам показывает. МХАТ отдыхает. Па, тебе не надоело наговаривать на нее? Если поспешишь, успеешь на последний акт. Ти як справжня? Наша Ксеня перевершила трьох експертів. Що не кажіть, а вища освіта є вища освіта. Драм-гурток даремно не минає. Давай, покажи ще раз, Валеру. Ну так добре виходить у тебе, слухай. Все нормально, Ксюша, я не устала. Настоянка. Домашня особлива. Перший тост. За знайомство. За знайомство. За знайомство. Як там кажуть у вас у Білокам'яні? Між першою і второю? Перерывчик небольшой? А в нас в Великих Вуйках на то кажуть. Яка там друга? Там уже четверта мала бути. Закусюйте. Все домашнє, з городу. Третій тост за любов. До рідної землі. І за тих, хто не міняє ту землю, на іншу. Гастарбайтери п'ють стоячи. Перепрошую. Мушу вас ненадовго покинути. Маю нелегальні страви. Маю нагальні справи. А ви тут поки лежіть. Тобто сидіть. Я скоро. Я тебе не відпущу. Мені терміново треба на вибори. Кличе обов'язок свідомого громадянина. Auf Wiedersehen. Отже, увага, увага, тихенько. Починаємо підраховувати. За Микитюка. Один. Два. Три. За Василь Васильовича. Чотири. 256-й. 100% за Микитюка Василя Васильовича. Мої виборці – то найкращі ліки. Даремно ми Івана одного відпустили. Та не переживай. Як то кажуть, автопілот до Києва доведе. Скоро повернеться. Тому алкоголь краще заховати. Тоді буду просити шановного гостя допомогти прибрати зі столу. Окей. Давно не їв домашнього торту. Скуштуйте. Це мій таємний рецепт. З чорносливом і маком. Боже, яка я незграбна. Я виправлю, виправлю. Я зараз все виправлю. Нічого страшного. Галино, я прошу вас, не робіть цього. Я вас благаю. Нічого, нічого. А, ти швидко повернувся. Ой, Іванчику. Я бачу,
Мене тут не чекали. Хтось вирішив підкотити свої московські пряники до італійського тірамісу. А ти слюнки розпустила, полізла в його штани за мільйонами. Проміняла Мілан на Москву. Скатертью дорожка. Все, баста. Геть з хати. Так, геть. Обидва. Я бачити вас більше не хочу. Дякую. Було дуже смачно. Аривідерчо. Ах, ти так? Тогда я так. Так само, як і ти? Розчарований в моєму програші на виборах? Що? Ти вибори проіграв? Та ноздря в ноздрю йшли. Васильович мене, можна сказати, на фото фініші випередив. Мене папа вб'єт. Та ти не розстраюйся. Я наступного разу точно реваншуюсь. Ну, я піду. Готуватись. Як кажуть у нас в політиці, готуй мандат влітку. І що? Між вами нічого не було? Абсолютно. Нуль. Зеро. Давай без обід. Але ми з нею як Феррарі і Запорожець. А чого я маю тобі вірити? Ти про Анну теж колись казав, що вона тобі не подобається. А я її не збрехав. Вона мені і зараз не подобається. Ти мені ще магаріч маєш поставити за те, що я врятував тебе від цієї п'явки. Певно, Бодін еліксир дав побічний ефект. На, освіжись, причешись, з-під землі дістань подарунок і бігом проси пробачення у Галини. Ну, по-перше, хочу подякувати за довіру. А по-друге, на першому засіданні оголошую відкритий конкурс. Хто хоче бути вчителем в нашій школі? Добре. До завтра треба вивчити всю шкільну програму. Ознайомитися зі шкільною літературою. Вивчити методичні інструкції та вказівки Міносвіти, як заповіт Шевченка. Треба назначати. А може ми Ксеню повернемо? Ну, вона аж ту всю макулатуру на пам'ять знає. Ну, я не знаю, як. Та давайте повернемо. Давайте. Гарна вчителька була. Ага. На вакантне місце вчительки призначаю Ксенію Михайлівну. То все Бодін еліксир правди. Гала, я би сам ніколи про вас з Дмитром не сказав ту правду. Ну, тобто, правда, що ви з Дмитром, то не зовсім правда. Ну, тобто, це зовсім не правда, що ви з Дмитром. Ну, а про Москву то я так ляпнув. У стані того, ну, афекту. Як побачив, що ви йому в штани лізете. Так. У вас все? Ні,
чи подарунок є. Іване, у нас з вами різні дороги. І це правда. А чого то так, Гала? Гала, та я... Валера, любий! Слухай, у мене гарна новина. А це що таке? А у мене фельдшер теж алергію знайшов. На порядок. Говорит, бардак – одно мое спасение. Це що за постанова така? Ну, пробачте. Импровизировал сам, на мастер-класс к Марике не попал. Говорят, группа уже набрана. Мест нет. Ну, а що я мала робити? Запрягтися в кухню і стати тобі служанкою? Я думал, тебе нравится для нас готовить. Накривати, прибирати за тобою. Це ж таке задоволення. Я ж для цього в інститут поступала. Це ж подарунок дітей на День вчителя. Це не я, це Штефка. Гарного ти собі наставника знайшов. Так, все. Іди в свою кімнату і в мою більше не заходь. І сніданок сам собі приготуєш. Тому що я знову в школі працюю, дякуючи Дзюні. Так, синок, пора спасати бізнес і тебе. Визиваємо скорую допомогу. Алло, Ніка? Високі літо, душі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потока патоки, твоя порядність.